У недалекому майбутньому, невдовзі після захоплення землі, коти націлилися на новий рубіж – підкорення космосу. Тепер милі пухнасті астронавти, розігріті котячою м'ятою, влаштовують запеклі перегони в захопленні галактик. Проте, як відомо, котяча незграбність може спричинити не одну котострофу. Хто переможе в цьому міжзоряному змаганні, захопить своїми лапками омріяні скарби чумацького шляху та здобуде славу і визнання всього муркітливого світу? Саме це вам і доведеться вирішити в надзвичайно милій грі «МЛЕМ – Космічне агентство», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Тож готуйтеся до старту! 3, 2, 1, полетіли! Настільна гра «МЛЕМ – Космічне агентство» призначена для компанії від 2 до 5 гравців. У партії учасники спробують доставити своїх астронавтів у найвіддаленіші куточки галактики і висадити їх на Місяці чи на планеті, або навіть у глибокому космосі. У кожній космічній експедиції один із гравців ставатиме командиром. Він керуватиме ракетою за допомогою кубиків і переміщуватиме її наміченим курсом. На кожній зупинці командир даватиме змогу всім охочим залишити борт або ж продовжити подорож, яка хоч і вабить зоряними таємницями, але може будь-якої миті завершитися аварією, щойно командиру не вдасться викинути потрібні грані. Щоб приготуватися до гри, покладіть килимок космосу на центр стола, а поруч із ним розташуйте всі жетони очок – 4 жетони мети та 6 кубиків. На першу комірку треку космічного провалу покладіть, відповідно, жетон космічного провалу. Кожен гравець вибирає колір і бере відповідний планшет і жетони астронавтів, які треба викласти в будь-якому порядку на комірки планшета. Наприкінці виберіть першого гравця будь-яким способом, або нехай ним буде той, хто останнім прибирав котячий лоток. Він стає першим командиром і кладе перед собою поле ракети, а також маркер ракети. Усі інші компоненти, як-от жетони досліджень, таємних місій, НЛО і експедицій, поки приберіть до коробки. Вони не знадобляться вам у першій партії. Отож, уся партія складається з низки космічних експедицій. Кожна космічна експедиція складається з фази зльоту, кількох послідовних кроків фази подорожі та фази приземлення. Її завершується щойно всі астронавти висадяться з ракети або ракета зазнає аварії. Тоді експедиція завершується і новим командиром стає наступний гравець ліворуч. Під час фази зльоту командир місії кладе маркер ракети на поділку 0 на килимку космосу. Потім він вибирає одного зі своїх астронавтів і кладе жетон на першу комірку поля ракети. Усі інші учасники по черзі в порядку від гравця ліворуч і далі за годинниковою стрілкою так само вибирають одного зі своїх астронавтів і розміщують їх один за одним у наступних незайнятих комірках ракети. Коли ви вибираєте астронавтів, треба зважати на їхні особливі вміння, про які ми поговоримо трохи згодом. Коли кожен гравець розмістив свого астронавта, розпочинається фаза подорожі, яка складається з кількох кроків. Спершу командир експедиції кидає всі доступні кубики та групує їх відповідно до результатів. Далі треба поглянути на значення кубиків, які зображені на килимку космосу поруч із поточним розташуванням маркера ракети. Кубики саме з такими гранями ви можете використовувати протягом цієї подорожі. Командир може вибрати будь-яку групу або групи підхожих кубиків, один кубик також вважають групою, та використати їх для переміщення, пересунувши ракету на таку кількість поділок, що дорівнює сумі значень вибраних кубиків. Значення грані форсажу може бути від 1 до 3, це залежить від поточного розташування маркера ракети. Просунувши маркер ракети, командир скидає використані кубики, кладе їх на килимок космосу. Ці кубики не можна використовувати повторно до кінця поточної експедиції, проте символ форсажу – це виняток. Кубики із символом форсажу ніколи не скидають, на відміну від інших. Усі позосталі кубики командир зможе використати для подальшої подорожі. Якщо ж після переміщення у запасі немає жодного кубика, командир бере один кубик із килимка космосу до свого запасу. Може статися, що після китка кубиків жоден із результатів не відповідає значенням поруч із поточним розташуванням маркера ракети. Тоді ракета зазнає аварії.
Командир просуває жетон космічного провалу на наступну комірку треку космічного провалу, а всі гравці забирають з поля ракети своїх астронавтів і повертають їх на свої планшети, за винятком астронавта з парашутом. Про нього ми поговоримо трохи згодом. Після аварії місію вважають завершеною. Новим командиром стає наступний гравець ліворуч. Якщо ж ракета не зазнала аварії, тобто після кожної успішної фази подорожі відбувається фаза приземлення, у якій гравці можуть висадити своїх астронавтів на відповідних місяцях чи планетах. На перших 5 поділках треку немає ані місяців, ані планет, тож якщо маркер ракети розташований на одній із цих поділок, пропустіть фазу приземлення. Проте, якщо подорож завершилася на іншій поділці, тоді в порядку від командира її донизу, відповідно до розташування астронавтів на ракеті, гравці вирішують, чи висаджують вони свого астронавта, чи залишають його на ракеті для продовження експедиції. Якщо маркер ракети розташований на поділці суміжній із місяцем, і ви вирішуєте висадити астронавта, покладіть його жетон на незайнятий місяць із найбільшою кількістю очок і відразу отримайте переможні очки. На одному місяці може перебувати тільки один астронавт. Якщо всі суміжні з маркером ракети місяці зайняті, то жоден астронавт не може туди висадитися. Якщо ж поруч із маркером ракети є планета, будь-яка кількість гравців може висадити своїх астронавтів, адже кількість астронавтів на планеті не обмежена. Під час висадки на планету розміщуйте жетони астронавтів згори донизу, щоб позначити порядок, адже це важливо для розподілу очок за планету наприкінці гри. Якщо ж в наступних фазах приземлення на цю ж планету будуть висаджувати нових астронавтів, розміщуйте їх праворуч від наявних у ряди за кольорами. Якщо це перший астронавт гравця на планеті, він розміщує його нижче наявних, щоб створити новий ряд. Якщо маркер ракети досягає останньої поділки глибокого космосу, всі астронавти повинні висадитися з ракети. Астронавта-командира розміщують на кометі. Він здобуває 7 очок. Усі інші гравці розміщують своїх астронавтів у галактиці та здобувають по 5 очок. Кількість астронавтів у галактиці або на кометі не обмежена. До речі, якщо під час експедиції командир вирішує висадитись з ракети, то гравець чи астронавт наступний на полі ракети негайно стає новим командиром, і тепер він кидатиме кубики та вибиратиме, які з них використати, а які залишити в запасі. Проте саме поле ракети залиште перед першим командиром, щоб не порушувати порядок ходу гравців. Тож, як ви зрозуміли, одна експедиція складається з кількох подорожей і може завершитись або коли всі астронавти успішно висадяться, або коли ракета зазнає аварії. Проте, крім можливості здобути очки за приземлення, у грі також є 4 жетони мети. Коли один із гравців першим виконає умови будь-якого з цих жетонів, він відразу забирає його собі, і цей жетон наприкінці гри принесе йому 5 додаткових очок. Умови жетонів тут доволі прості. Бути першим, хто розмістив 4 астронавтів на 4 різних планетах, 3 астронавтів на одній планеті, 4 астронавтів на 4 місяцях, або 2 астронавтів у глибокому космосі, байдуже на кометі чи в галактиці. Отже, у такий спосіб учасники розігрують експедиції до моменту, поки або жетон космічного провалу не опиниться на останній поділці треку, або поки один із гравців не розмістить на килимку космосу всіх своїх астронавтів. У такому разі спершу повністю завершіть поточну космічну експедицію, а вже після цього переходьте до фінального підрахунку очок. Спершу визначте очки за кожну планету, починаючи з найближчої до початку треку. Гравець, який має найбільшу кількість астронавтів на планеті, отримує найбільшу кількість очок. Далі друге місце тощо. Якщо двоє чи більше гравців мають однакову кількість астронавтів на планеті, то першість здобуває гравець, який висадився на планету раніше. Після цього кожен гравець підраховує здобуті очки, як за висадку на планети, місяці та у глибокому космосі, а також за виконання жетонів мети. Гравець із найбільшою кількістю очок і стає переможцем. У разі нічиєї гравці ділять перемогу. Отже, наразі ми з вами розглянули базові правила гри. Проте, як я вже зауважив, кожен із ваших астронавтів володіє особливим умінням. Загалом вони доволі прості, тож ви легко зможете ознайомитись із ними в буклеті правил. Проте, зараз я б хотів звернути увагу на 2 із них. По-перше, погляньмо на астронавта із символом парашута. Якщо ракета зазнає аварії на поділці суміжній із планетою або незайнятим місяцем,
то цей астронавт може там висадитися. Проте, якщо на поточній поділці немає місяця для висадки або гравець вирішує не висаджувати свого астронавта, то відповідний жетон повертають на планшет гравця. По-друге, погляньмо також на астронавта із символом кубика. Під час подорожі командир може використати його як кубик зі значенням 1 на додачу до всіх кинутих, якщо поруч є відповідна позначка. Після цього необхідно перевернути астронавта, відмітивши його використання. До речі, якщо жоден із кинутих кубиків не відповідає значенням зображеним поруч, але на борту все ще є такий неактивований астронавт, то командир може використати цього астронавта для переміщення, як зазвичай, замість аварії ракети. Після того, як ви випробували базову гру кілька разів і набрались досвіду, можете додати до гри деякі або відразу всі ігрові модулі, які також присутні в цій коробочці. І зараз ми з вами розглянемо кожен із цих модулів. За гри із модулем НЛО після приготування до гри перемішайте всі жетони експедиції і покладіть стосом до лілиць. Неподалік розмістіть жетони НЛО стосом від найбільшого номіналу згори до найменшого знизу, а потім покладіть маркер НЛО на останню поділку килимка космосу. Тепер на початку кожної експедиції командир розкриває верхній жетон експедиції та викладає його поруч із полем. На кожному жетоні експедиції зображено, наскільки поділок треба перемістити маркер НЛО в напрямку початку треку. Кількість кубиків, із яким починає експедицію командир, а також додаткове вміння, яке можна застосувати один раз протягом експедиції. Це може бути перекид кубиків, збереження кубиків, які були використані під час фази подорожі, чи додаткові кубики, які можна використовувати незалежно від кинутих кубиків. Додаткове вміння можна застосувати тільки один раз. Після застосування поверніть жетон експедиції в коробку. До речі, якщо під час подорожі командир змінився, а жетон експедиції ще не використали, то це може зробити новий командир. Коли під час експедиції ракета завершує фазу подорожі на поділці з маркером НЛО, то командир отримує верхній жетон зі стосу жетонів НЛО. Цей жетон принесе йому додаткові очки наприкінці гри. Коли граєте з модулем дослідження, після приготування до гри перемішайте всі жетони досліджень і розмістіть їх біля поля до лілиць. Потім розкрийте 5 жетонів досліджень і покладіть їх на відповідні поділки на килимку космосу. Якщо ракета завершує фазу подорожі на поділці з жетоном досліджень, то його негайно активують. Після цього вилучіть жетон, а замість нього покладіть новий жетон на відповідну комірку. Проте якщо запас жетонів порожній, тоді нові жетони не викладають. Ці жетони можуть або принести командиру вказану кількість очок, або дозволити негайно просунути маркер ракети на 4 поділки, або повернути один скинутий кубик. Але якщо в командира і так є всі 6 кубиків, тоді жетон скидають без застосування ефекту. Останнім модулем є таємні місії, що дозволять гравцям мати свою особисту ціль, яку необхідно виконати для здобуття додаткових очок. Після приготування до гри перемішайте всі жетони таємних місій і роздайте всім учасникам по 4 жетони. Кожен гравець вибирає 3 жетони, які хоче залишити, а позосталий повертає в коробку. Ці жетони не дарма називаються таємними місіями, адже їх треба тримати в таємниці. Ніхто, крім вас, не може бачити ваші жетони. На кожному жетоні вказана умова, яку треба виконати під час партії, а цифри визначають номери цільових поділок, де цю умову треба виконати. Наприкінці гри гравець може здобути 2, 5 або 10 очок за 1, 2 чи 3 виконані таємні місії. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «МЛЕМ – Космічне агентство». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого чи короткошерстого астронавта. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!